22 квітня 2023 року водій автомобіля BMW, рухаючись по автодорозі Т-1641 з населеного пункту Авідіополь у напрямку населеного пункту Дальнік, не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та здійснив зіткнення з деревом. В результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждав водій BMW, мешканець Авідіополю Сергій 2001 року народженого, та двоє неповнолітніх дівчинок, які знаходилися в салоні його автомобіля. Водій BMW після ДТП був затиснутий у салоні автомобіля. Для його визволення рятувальники використовували спеціальні прилади. Всі постраждали були доставлені до Авідіопольської лікарні. Травми водія вимагають хірургічного втручання. У однієї з постраждалих зламана нога. Госпіталізації другої пасажирки не знадобилось. На місці працювали поліціянти. Вирішується питання реєстрації матеріалів до рідійного реєстру досудових розслідувань. Будьте уважні за кермом, особливо таких потужних та динамічних автомобілів, як BMW. Роман Варшаніза, Альтернатива.